для ефективного здійснення судочинства. Ви повинні добросовісно користуватися правами, і все-таки я думаю, що сподіваюся, що в четверте зміну предмету позову в нас не буде. Дякую, сідайте. В зв'язку зі зміною предмету позову ми не будемо закінчувати підготовче провадження. Надамо час відповідачам ознайомитися з цією заявою третім особам. І дійсно дослухаюсь до думки третіх осіб, просили відповідача у справі. І перейдемо до розгляду наступного клопотання про залучення Семенова Олега Валентиновича в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору. Я ще й заснув. Ви зараз озвучите своє клопотання, якраз вам слово, розкажете, хто ви є, чому хочете, щоб вас залучили до участі у справі. Ви озвучуєте своє клопотання, ви ж його подали 31 жовтня. Так, чому полягає його зміст, суть іншим учасникам? Я звертаюся з клопотанням. Ви його просто не направляли нікому? Як я не направляв? Нема доказів. Є тільки протокол установчих зборів і все доданий до вашої заяви. Я вчора його зареєстрував. Так, ви суду надали його, я наголошую, що іншим учасникам процесу ви його не направляли, ви його озвучите. Так, я бажаю висловити клопотання про призначення на третю особу, бо я хочу, щоб я в цьому бачу, що мої права. У мене є право. Я його зачитаю. В провадженні господарського суду міста Києва перебуває справа 910-42-46-18 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами інвестиційних капіталів України, далі позовач, та товариства з обмеженою відповідальністю українського інвестиційних капіталів України, далі позовач до господарського суду міста Києва з позовом до громадської організації «Інститут права суспільства», далі відповідач, про захист ділової репутації третій особи, які не заявляються самостійних вимог. Кармазін Юрій Анатолійович, Шишкін, Віктор Іванович Домбровський, Іван Петрович, про захист ділової репутації. Ухвала господарського суду міста Києва від 16.04.2018 року Кармазіна Юрія Анатолійовича, Шишкіна Віктора Івановича, Домбровського Івана Петровича як засновників громадської організації Інституту права і суспільства. Відповідно до інформації, яка міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, я Семен Олегович, є віце-президентом громадської організації Інституту права і суспільства і засновником, а тому рішення у справі може вплинути на мої права та обов'язки у справі. Відповідно до статті 50 ГПК України, треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору, можуть вступити у справу на стороні позивача або відповідача до закінчення підготовчого провадження у справі або до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. У разі, якщо рішення у справі може вплинути на їхні права та обов'язки щодо однієї відповідь. Метою надання сторона конституційного права на захист охоронюваних законом інтересів, повного об'єктивного всебічного розгляду справи та забезпечення принципу змагальності, зважаючи на що ухвалення судового рішення може вплинути на мої законні права і обов'язки, як посадової особи громадської організації Інституту права і суспільства, керуючись статтею 50-ї, ГПК України, прошу залучити мене, Семена Олега Валентиновича, віце-президента громадської організації Інститут права і суспільства, місто Київ, бульвар Шамо, 12-69, це моя адреса, до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача. І я додав копію протоколу номер 1 установчих зборів засновників Інституту права і суспільства і цього лютого 2017 року. Воно у вас повно. Питання до вас, скажіть, будь ласка, а ви приймали участь в підготовці чи проведенні прес-конференції 25 січня 2018 року, яка відбувалася в нас у приміщенні товариства з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство Українські новини»?
Я виконував свої функції на період всіх засідань, які проводилися. Позиція позивачів щодо поданого запитання спочатку, потім відповідача, потім третього. Ваша честь, висловив спільну позицію, ми заперечуємо. Перше, не вказав жодним чином пан Семенов. Семенов Олег Валентинович, про те, яким чином, тут немає обґрунтування, я не почув. Обґрунтування, яким чином може рішення справи вплинути на його безпосередні права або обов'язки. Він не був присутнім під час проведення прес-конференції, тому, відповідно, жодних підстав для озвучення не бачу. Ваша честь, також ми сьогодні, зрозуміло, готуючись до засідання, побачили через сайт судової влади про те, що подана така заява. І я буквально за 20 хвилин до виходу зробив витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань станом на сьогодні, який я прошу суд долучити, якщо це долучити за усним клопотанням, він за офіційний документ. Я можу просто перевірити. Да, можу це самостійно, так, але він вже роздрукований. Так, це, тобто Семенов не є керівником, а навіть якби був керівником, то це не свідчить про те, що керівник юридичної особи, яка є відповідачем, автоматично стосується його прав. Жодного обґрунтування ми не почули, тому відповідно мене позивачі не бачають підстав для залучення судом ще однієї третьої особи, що явно сутяне подальше затягування. Ми вже бачимо, що враховуючи тривалі виступи, у нас наявні ознаки того, що третя особа відповідач не бажає швидко закінчувати розгляд справи. Це наша суб'єктивна думка. Так, ну відповідно до витягу Семенов у нас є засновником, да? Ви побачили, Олег Валентинович, нашої громадської, не нашої, громадської організації відповідачів. Української. Якщо ви українка, то нашої української, так. Вона на захист України стоїть. Не фінансових інтересів, Гонтаревича, Броудіча, Косинюка чи Порошенка. Громадська організація, яка є відповідачем у справі. А скажіть, будь ласка, щоб протокол додали? Просто питання. Шосте питання. З один засновник. Засновник, то я підписував протокол. Установчі збори, да? Зрозуміло, а де докази, що ви є посадовою особою віце-президентом? Є в протоколі. Там, де всіх обирають обрання віце... Обрання персонального складу правління. Так, так, так. Я засновник. Обрати правління. Угу. Ну, ви є членом правління, відповідно до установки. Так далі, далі, читайте, там написано. Віце-президент. Вони зверху десь. Які згідно статуту, так, є віце-президентом організації. Тобто всі ваші члени правління є віце-президентом організації. Не всі, а там передвічені. А саме Кармазин, Шишкін, Бурстин. Ну, п'яти осіб, саме Кармазин. А, ну ви у нас президент Шишкін, Бобровський, Семенов, 5, ви є президентом, усі інші є віце-президентом. Думка відповідача щодо злучення третьої особи необхідності. Ваша честь, я зразу відповім і на не зовсім коректний випад мого колеги, адвоката, бо сказано було, що ми щось затягуємо. Четвертий раз подаються, змінюється предмет позову. Третій. Другий. Я ще раз. Один раз керівники підприємства подали.
А для нас яка різниця? Це ваші роботодавці. Короче, ми, да. Ви за них харчуєтесь, за їхні гроші. Так, давайте, до речі, будемо робити гроші. Оцінку. Ну, Юрій, Анатолійович, ти як? Я не даю оцінку. Не, я не схрестив, ні. Добре. Я поважаю як адвоката, але, да. але коли, повірте мені, ми боремося за Україну, а інші проти України, це вже має значення. Так от, щодо вашої честі, щодо залучення третьої особи. Це їхній прокол, що вони до неї не пред'явили позов. Чому? По нашому статуту, який вони мали почитати, там же кілька юридичних компаній працює. Так от, по нашому статуту, ми взагалі не маємо публікувати рішення, якщо там нема 4 підписи. Тобто? 4 чи 5? 4, повторюю. Із 5, 4 мають бути. Все. Якщо 4 є, є рішення, його підписує президент, президент виконує, і президент доповідає суспільству, має право далі вже щось від себе говорити. І так, Семенов підписував це рішення. І він має висновки про фінансову корупцію, зрощення її з російським капіталом, зв'язок їх з тим, що є за океаном, головою фінансової інституції паном Броуді, все це Семенов підписував. Це по-перше. По-друге, як засновник і як віце-президент, ті колосальні матеріальні кошти, які хочуть сьогодні витребувати з людей, які не отримують жодних грантів, не співпрацюють з жодним олігархом, співпрацюють виключно з українським народом і з громадянським суспільством. От я дякую, що от зараз прийшов і голова політичної партії пан Габер, патріотичної партії і ще люди хочуть і прийдуть, і приєднаються. Тобто ми захищаємо суспільство. І тому Олег Валентинович ще має ризик репутаційний, бо порушили кримінальне провадження. Ті самі експертизи, які зараз проводяться, там розсилаються і так далі, не тратьте час, люди. Все одно Гонтарева буде доставлена чи в цей зал, чи в інший, в кайданках. Це сказав Юрій Кармазін. Запам'ятайте і запишіть. Сьогодні 1 листопада. Ще не пройде і 3 місяці, як вона буде в кайданках. І як би ви не вибілювали, чи Гонтареву, чи ICU, чи пана Броуді. Давайте ближче. Тому я зовсім близько. Іде розправа над громадською організацією. Нам січня місяця не дають працювати. У нас заблокований навіть Фейсбук Інституту права і суспільства, де десятки тисяч підписчиків. У нас, тобто, відбуваються речі такі, які проти нас задіяні весь репресивний апарат держави. Служба безпеки, яка мала б охороняти безпеку, працює проти. Те саме. Вибачте, ми не можемо зараз розглянути всі тому, суспільні відносини в державі. Не можемо, але у Семенова є діти також. У Семенов також і ставити сьогодні, що ми будемо виплачувати за всі трати, транжирування. Юрій Анатолійович, олігархи. Я просто втрачаю Я вам розкажу, що ви не втрачали думку. Ласка, у нього є зацікавлення. Питання, чи проти? Звісно, підтримують. Тільки я ще обґрунтував вам додатково. До речі, Семенов був присутній в залі, просто він не виступав в обґрунтуванні, тому що ми так прийняли рішення, так, і в нього є зовсім інші обов'язки по інституту, які він належно виконує, в нього міжнародні зв'язки, і він, скоріше, може домовитися з Австралією, чи з Ізраїлем, чи з Лондоном. Це вже в нього своє. Його справа нам цікава. Будь ласка, в мене запитання до шановного представника відповідача. А скажіть, будь ласка, ваш п'ятий член правління, в зв'язку з озвученим вами, Хома Андрій Степанович, він також був присутній на прес-конференції і підписував висновок? Андрій Степанович Хома не підписував цей висновок
в зв'язку з тим, що він фізично знаходився в іншому місці. Але теоретично, я розумію якісь бачення і думку щодо цього, і якщо він забажає, то він також може бути третьою особою. Просто Олег Володимирович висловив таке бажання і висловив обурення, що як це так, каже, мене не притягують, я ж такий же самий, я ж поділяю ці думки, я поділяю думку, що Гонтарева це зло для України, і не тільки для України, для світу. Я поділяю такі думки. Поки пан Хома цього не висловить, значить будемо. Я ще не встиг з ним спілкуватися, не маю інформації, тому що я трошки був сторонений від справи. За об'єктивним. Щоб суду було простіше, другий том, 18-й аркуш. Правий висновок, хто підписував. Так, до слова. Я бачу, що він підписаний президентом Інституту права і суспільства. Я так розумію, їх внутрішні документи так передбачають, так, я підставлю свій підпис тільки тоді, коли в мене є підпис усіх людей. Простір в інформаційний, в інтернет, всюди іде все тільки за моїм підписом. Абсолютно правильно. Нема ніяких протиріч в цьому. І... Ні, ви можете це передбачити статутом, звісно. Я просто бачу в матеріалах справи вашого. Це не спитали. Вам покажуть. Я б вам сказав, що я підписую особисто і ставиться печатку. Я вам дуже довіряю, я хочу подивитися матеріали справи. Ні, просто як посадова особа, вже його права там є. Не додавалося, так, статут громадської організації? Додавалося в кінці. Плюс окремо додавали ще позов, коли з'явився вже посвідчений, тільки розбуків. Якби хтось зі мною був не погоджувався, вони б вам би сказали. Ваша честь, я просто хочу звернути увагу, що насправді нас при всій повазі не відповідачі обґрунтове клопотання третьої особи. Третя особа не обґрунтувала жодним чином, жодним словом, я так розумію, з того, що зачитала, що стосується її прав, і цей обов'язок не може бути вкладений на її, це раз. І друге, не надала жодного доказу на підтвердження додаткового обґрунтування усного відповідача щодо того, що начебто щось підписувалося. Тому ще раз відповідачі, ще раз стверджують і заперечують проти залучення, вважають. Що там мала ваша позиція? Ваша честь, я на це хочу реплікою зреагувати. Ви знаєте, це наглість, коли представники компанії, яка звинувачується в зв'язках з корупцією, повірте мені, я ще буду їм давати, що в мене є, та не буду я їм давати, що є. Ви розумієте? Їм слідчі дадуть. Зрозуміло. В тому числі за кордоном. Ви висловили свою позицію як представника відповідача та третьої особи. Правильно? Віктор Іванович, щодо клопотання, залучення третьої. Я підтримую клопотання Сім'янова для залучення до третьої особи. І нагадую, у мене зараз нема того первісного позову. Там, ваша честь, зазначена мотивація, чому нас залучають третіми особами. І, як вважаю, ключове наголосне слово – засновники. Залучаємося ми як засновники. А вже, і тому значення, хто що підписує, був чи не був на якоїсь акції, не має такого значення. Я теж не я писав позовну заяву. Я можу помилятися, якщо я помиляюсь, то я потім вибачусь. Але тому що в мене немає текста заяви. А якщо мотивація як засновники, то засновників у нас 5. І вивчаючи доказову базу, мається на увазі наші статутні установчі документи, в даному випадку, з самого початку, повинні були позивачі поставити питання про тих, які є засновниками. Якщо я... Тому що я давно це читав, і тому що якщо я помиляюсь, то я прошу вибачення, ваша честь, але моя думка сама така. Тому фактично те, що ви сказали про Хому, він також може з'явитися на підставі такої мотивації, як третя особа без самостійних вимог. А порушують чи не порушують ці права, значить, воно порушує.
Якщо мова йде про відповідальність всього інституту, таким чином не виключний засновник. Дякую. Зрозуміла ваше питання. Іван Петрович, ваше. Віктор Іванович, слушно, тільки він каже, що я не пам'ятаю, чи там є. А я пам'ятаю хорошо, що по зовній заяві треті особи притягнулись тому, цитую, що вони є засновниками. Ми всі рівні засновники. І якщо до мене підхід такий, то і до пана Семенова має бути такий самий підхід. Друге, чи приймав він участь в конференції, чи сидів, чи ні. Пробачте тоді, у вашому позові немає з прес-конференції жодного слова, яке сказав я. То тоді ви мене безпідставно притягнули в якості третьої особи, бо я маю відповідати за свої слова, які я там висловив. А там їх немає. Є інші, де ви пишете перша година, 15 хвилин, 35 секунд, Кармазін. А Домбровського ви спочатку написали, а потім, коли ви прослухали текст дуже уважно, ви побачили, що там нема цього, і ви взяли, вилучили. Останнє. Чим було притягнення другого відповідача? Що він може колись оскаржити це рішення, яке його зобов'яже? Так само і Семенов. Якщо його не допустити, то він скаже, порушені мої права, бо я звернувся з клопотанням. Мене не допустили і порушили всі мої права. До речі, віце-президент може на момент прес-конференції виконувати обов'язки в будь-який момент президента. І на нього покладається тоді обов'язок організувати, провести, виступити і так далі. Я тут нагадав, що рішення Конституційного суду про тлумачення закону інтересу, який, пам'ятаю, Іван Петрович підписував, що таке закон інтересу, ну, аналогію трошки проведу в розумінні акціонерних товариств. Це відоме рішення. Я перепрошую. А чому ви зараз виступаєте? Почекайте, Юрій Анатолійович. Я висловила думку. В них є право на репліку. Зараз ви висловили свою. А ви надавали зараз? Я щось не чув. Юрій Анатолійович, якщо б ви виступали, коли я вам надаю слово, то ви б могли робити зауваження щодо цього. Нехай виступає представник. Так коротко, якщо до більше буде передбати, то повертатися буде довше. Якщо не помиляюся, Ігор Петрович теж підписував це рішення про тлумачення закону охорони незаконного інтересу, то при такій логіці я хочу довести вже до абсурду, що виходить в будь-якому спорі з акціонерним товариством, де безпосередньо не позивають чи акціонери, давайте всіх акціонерів сюди, всі наглядову раду, всю наглядову раду, всі будуть третіми особами. Логіка позову була чітка, що три особи від імені відповідача поширили інформацію. В цьому була логіка і все, крапка. Немає. Це частинка 4 позовної заяви, верхуш справи 21 тому. У вас ще є, як зазначено в пункті 1. Я вважаю, що я маю право відповісти. Тому що, хоч це не кримінальний процес, але там прокурор, останнє слово має адвокат, той, який захищається, я захищаюся. По-перше, я не підписував рішення, де про суспільний, де про інтерес було. Я ще тоді не був суддею конституційного. Я кажу, вибачте, якщо помиляюся, так? Так, ну, я хочу уточнити. Хоча я з тим рішенням погоджуюсь. Ну, вас прошу, не йдіть, будь ласка, всі суспільні відносини, всі рішення здійснюють тут, ви всі важні. Ще раз, в позовній заяві мене притягнули тому, що я засновник. Ось і все, ну проста логіка. І він засновник. Був він на прес-конференції в залі чи за столом, немає значення. Ну, давайте... Пробачайте, але хай тоді міняють підставу позову. Не тому, що він засновник, а тому, що він на прес-конференції виступав. Так, до речі, там могли виступати не тільки члени нашого інституту. Ми могли запросити будь-якого спеціаліста. І він мав право сьогодні бути третьою особою. Зрозуміло. Давайте повернемося до тестового зовної заяви сторони. Послухайте мене для громадськості. Сторінка третя, останній абзац. Як зазначено в пункті 1.1 цієї позовної заяви, на прес-конференції було оголошено, що Кармазін, Шишкін та Домбровський, вділи імені відповідача як президент та віце-президенти відповідно, які згідно з протоколом установчих зборів з засновниками обрано членами правління. Згідно з відомості, Кармазін є керівником, а Кармазін, Домбровський та Шишкін зазначені в переліку засновників, учасників, відповідача. Так це стосується вашого обґрунтування. Обґрунтування стосується також того... у новині за посиланням зазначено, що у прес-конференції брали участь спікери,
А саме Кармазін, Шишкін, Домбровський. Спікери. Ті, хто виступав. Спікери. Ваше честь, я ще раз верну увагу, щоб для громадськості. Сторінка третя, як розділ називається? Розділ називається «Належний відповідач у справі». Ми обґрунтовуємо якраз те, що від імені належного відповідача було поширено його, відповідно, в тому числі засновниками, в тому числі президентом, віце-президентом, віце-президентом, була поширена недостовірна інформація. Пан Семенов не був, він сам говорить, щоб сидів в залі. Тобто, такі вулиці, давайте ще, може, всіх залу позвемо сюди. Ну, це вже до абсурду доходить, ми втрачаємо час і знову з'ясовуємо ті питання, які не мають відношення до справи. Ми втрачаємо час. Ви заробляєте. Все, давайте не будемо давати оцінку, хто втрачає час. Бачите, репліка, що в мене. Будь ласка. Ну, ще раз повторю, там наголосне слово засновник. І ці треті особи залучені як засновники. Раз. І я прошу на саме перше нашому засіданні також говорили про певну термінологію відношення до неї. Я прошу не плутати акціонерів і засновників. Це різні явища в юридичному аспекті. Тому тут лунало порівняння з акціонерним товариством, так це зовсім інше. Я розуміла. Почув думки всіх сторін і інших учасників судового процесу. Виходить до нарадчої кімнати для вирішення питання про злочин.